Тетяна Свінціцька, мати двох атовців, розповідає крізь сльози. Її позбавили пільг, гарантованих законом. Тепер з невеликої пенсії по інвалідності їй доведеться платити ще й за проїзд в транспорті. Наша влада взагалі не думає і не гадає за наших дітей, і так само і за афганців. Пільги знімають, і я на інвалідності так само пільги зняли. Де справедливість? Скажіть, будь ласка, вони нас не питали, як дітей забирали. Провізники познімали пільги, за проїзд треба платити, за все треба платити. Під стінами Полонської міської ради, яка об'єднує не лише місто, а ще й 10 навколишніх сіл, зібралися пікетувальники з особливими потребами. Люди, які мають певний статус і гарантовані законом пільги на безкоштовний проїзд. Нещодавно, кажуть, дізналися, влада планує запровадити так звану адресну допомогу для пільговиків. Проте переконані, що проблему це не вирішить. А ще розповідають, торік пільгою на перевезення користувалися лише 2 місяці. Від початку цього року про гарантоване право просто забули. Маю право безплатно їздити, а в автобусі шофера, вони просто як ці собаки гавкають, вони виганяють з автобуса. Ми ж в міліцію ходили, до начальника міліції ходили, я ходила в громадську організацію. Ще 14 року ми боремося, ми втомилися. Що в місті, що по району, такого бардака, як ви бачите, ще ніде не було, і ми не бачили його. Скільки працювали і по Києві, все, там же чітко сказано в законі, всіх форм власності, громадський транспорт має перевозити пільгові категорії безкоштовно, між районом, між обласною і все. А вони всюди попираються, ссилаються на те, що якби солярка дорога, міська рада не погашає ці кошти. Ніколи ми не отримували адресної допомоги, і тому ми ходили в минулому році, з початку февраля місяця, ми ходили цілий рік, і на тільки 2 місяці ми виходили, що нас возили безкоштовно, а возили так безкоштовно, що кожен раз, як сідаєш в автобус, то водій мало за барки тебе не бере і викидає, а були такі випадки, що викидали людей прямо з автобуса. Пікетувальники розповіли, зверталися по захист своїх прав до правоохоронців і самої міської влади, але безрезультатно. Прокуратура нам дала відповідь, що згідно закону вони не мають права нагляду за місцевими владами і відписали це все на міську раду. Міська рада вже пройшло 2 неділі, вона мені відповіді не дала. Відповіді на численні запитання і претензії цього разу надала радник мера Неля Гуменюк. Повідомила, право на безкоштовний проїзд мають 10,5 тисяч жителів об'єднаної громади. Торік влада чекала грошей з державного бюджету, але так і не дочекалася. Тепер вирішили запровадити адресну допомогу, розмір якої поки не порахували. Сума адресної допомоги не вказується, тому що ми не знаємо, які кошти в нас будуть після виконання бюджету. Тобто, що кварталу, в нас має бути, якесь буде перевиконання, ми маємо тоді в кожний квартал людям, оцім, що в нас будуть по списку, виплата буде тільки через управління соцзахист, і тоді ми маємо, буде мати можливість перерахувати. Вільних грошей у бюджеті громади наразі немає, він прийнятий на 2017 рік із дефіцитом. Але частину коштів пільговикам планують надати з так званих вільних лишків минулого року. Тільки прийметься закон, прийметься сесію міської ради, це регуляторний акт, і тоді ми маємо в змозі виплатити на сьогоднішній день 400 тисяч. Я думаю, після 17 лютого в нас вже піде проплата. Якщо 400 тисяч, то буде на сьогоднішній день будемо давати по 50 рублів, потім будемо ще по 50 рублів. А ще радниця мера проінформувала, в громаді немає конкуренції серед перевізників, хоча наразі тутешня влада все-таки планує оголосити новий тендер на пасажирські перевезення. А поки що пільговики своїми грішми оплачують допомогу, яку гарантує держава. Анна Михайловська, Сергій Захаров з Полонного для інформаційного випуску.